Микита проводить давно звичну для нього процедуру. Він уже 6 років хворий на цукровий діабет. І тому такі дії майже автоматичні. Хлопчик приїхав у Дніпропетровськ з Луганщини, де забезпечувати себе необхідними для життя препаратами стало майже нереальним. Для експрес-аналізу потрібні глюкометр і тест смужка. Смужки – щоденний розхідний матеріал. Їх треба багато. Це робиться 5 разів в день перед кожним прийомом пищі і після прийому пищі. Їх видає лікарня, але вони не завжди їх видають і часто приходиться їх докуплять. А ще є самі ін'єкції інсуліну, для яких потрібні спеціальні шприці, препарат, голки. Здебільшого цим забезпечує обласний департамент охорони здоров'я. А от витратні матеріали, як правило, лягають на пацієнтів. І для малозабезпечених верств населення це дуже суттєві трати. Упаковка смужок на місяць коштує близько 300 гривень, та вони – лише складова частина необхідного для життя. Ці тест-полоски призначені для портативних глюкозометрів, які служать для определение самим больным уровня глюкозы крови для того, чтобы вводить правильные дозы инсулина и для того, чтобы больной с сахарным диабетом ребенок на них найлучшим образом компенсировался. Колоти інсулін без тесту не можна. Вірогідна кома чи навіть смерть. Тим паче відчуття від недостатку та завищеної кількості цукру в крові майже однакові. Такі процедури – невід'ємна частина життя для хворих на діабет. Якщо казати про дітей до 18 років, то їх в області налічують близько 1000. І цифра росте, а сама хвороба молодіє. В ноябрі 2015 року к нам обратився департамент здравоохранения з запросом о приобретении тест-полосок именно для социально необеспеченных деток нашей области. Они объяснили, что в рамках программы здравоохранения они полностью обеспечивают инсулином и глюкометрами, но вот тест-полосками нет. Мы устраивали различные всякие акции, подключили большое количество людей, собрали не за такой маленький период времени, как хотелось. Ну вот с ноября собрали 60 тысяч и надеемся, что это только начало. Благодійна організація «Добродій» передає дитячій лікарні 250 упаковок тест-смужок. Трьох таких вистачить хворій дитині десь на місяць. Їх роздадуть малечі, яка потребує соціальної підтримки. Благодійники вже почали збирати кошти на нову закупівлю необхідних для життя матеріалів. Олександр Височин, новини 9 каналу.